Дошкуляє перехожим. У соцмережах почастішали скарги на жінку, яка чіпляється до людей, інколи й агресує у самому серці Ужгорода. Поспішаючи на зустріч до потерпілих, натрапила й знімальна група на неї. Ідемо знайомитись. Мене звати Марія Гністікова Ростиславовна. Мені 28. Звідки ви? З України. А з якого міста? Миколаївська область. А місто яке? Місто. Миколаївська область. Скаржиться на вас, що ви побили жіночку, нападаєте. Да, це да, нападає, так. Да. Да. А чому? Болезнь така, шизофренія. У вас є якісь родичі тут? Ви з ким живете? Ні, сама поки що на вулицю, як собачка. Просто на скамейці. А чому ви так ображаєте? Так хочу. Що вам потрібно від мене? Хотіли би, щоб ви не чіплялись до людей. Так, хорошо. А що ви мені зробите, якщо я буду чіплятися за людей? Об'ясніть мені. Все, можу ходити? Так. Доброго дня і добро пожаловать в Україну. До свидання. Група людей зібралася на вулиці Корзо. Серед них ужгородка Анна, якій дісталося на горіхи від пані Марії. Наближаємось до місця події. От якраз в цьому місці це сталося. Тобто тут були свідки як з одного кафе, так і з другого кафе. І вони і оказали першу допомогу і допомогли. Вдарила мене в скроню, був набряк великий. Тобто якби не була оказана перша допомога правильно, то я б наразі була з синцем і, можливо, взагалі були б якісь більш наслідки. Боляче було неймовірно. Як людина, яку ніколи не били, скажу вам, що це катастрофа. В мене було відчуття, що в мене зломаний ніс і я вся в крові. Пекло дуже лице. Пані Анна розповіла, четвер, 29 червня, майже 18 година, йшла центром міста. Взагалі неочікувано на мене з тусанами налетіла жінка. Тобто я навіть не бачила, ні як вона замахувалась, ні як вона на мене летіла. Величезний набряк, який є підтверджений судмедекспертами, тому що ми отримали одразу висновок поліції, і вони порадили звернутися одразу до судмедекспертів, воно є все підтверджено. Заява в поліцію написана, але проблема залишається в тому, що з цією жінкою взагалі нічого не можна зробити. Нам порадили обходити її стороною, захистіть нас від неадекватних людей. Я би хотіла, щоб її примусово лікували. Тобто я розумію, що це хвора людина, я не знаю, за яких обставин це сталося, але що би не сталося, ні я особисто, ні якісь інші мешканці міста в цьому не винуваті. Страшно пересуватися містом взагалі. Насправді це така психологічна травма. Пані Мирослава теж постраждала, проте поліцію не викликала і заяву не писала. Розповідає, інцидент трапився місяць тому на площі Петефі. Вона ні звідки налетіла, вдарила з усієї дурі по лиці, мені аж в очах потемніло, в ухо задзвеніло. І потім я на декілька секунд навіть не бачила, не пам'ятаю, де вона поділась, просто пропала і навколо вже люди були, які мене заспокоювали, дівчино, не плачте, все добре і таке інше. Тобто це шок був. Останніми днями це кожен другий, кожен третій день нове побиття. І ти просто боїшся виходити в центр міста в білий день з дитиною на прогулянку. Людина, яка накидається на перехожих, має бути ізольована від суспільства і не нести небезпеку. При тому, що декому вона просто вдарила поза вуха, декому є там серйозніші травми, декому ще ножиком погрожувала. Люди кажуть, ця жінка вже з півроку щодня в центрі міста вештається. Кожен день тут ходить, може на людей харкатись, мусорники переворачує, смітники викидає по всьому. Неадекватно просто. Були такі чутки, що вона з Маріуполя і її сім'ю там перевезли. Того, що потім вже пішло, що вона так. У мене людей кидається, на мене там швирнула таблічку такою великою, я там стояла, каву робила, вона ззаді прийшла, на мене кинула. Ну, коротше, з нею щось треба робити, поліція нічого не може з нею зробити, бо немає такого закону, треба її підтвердження, согласія на, щоб її облічити, відправити її, откуда вона приїхала хоча б, депортувати її отсюди, бо вона вітріни розбиває, рекламки ці, ну, що там ці стекла б'є тут в окно, взяла бутилку, зарядила. Коротше, це кошмар, що знає твориться. Вона за дітей страшно, бо діти гуляють, ходять, всі її шарахаються. Тут багато хто бачив цю неадекватну людину. Ну, я її бачу вже протягом декількох місяців. Поводиться крайне неадекватно, агресію проявляє, матюкається, кричить, верещить.
ну, повз коли проходить, видно, що відчувається агресія, але думаю, просто не реагує на мене, тому що побоїться, мені так здається, форми все-таки. Вважаю, що потрібно поліції щось з тим робити. Я вчора звертався так само в поліцію, ну, на мене особисто не нападало. Я кажу, ну, дочекайтесь, просто-напросто, що когось або підріже, бо більш будуть якісь наслідки серйозні, ніж побила от Аню. І тоді поліція мала би відповідати за бездіяльність. Я розумію, що людина хвора, але якщо хвора, ну, принаймні, потрібно лікувати людину. А не так, що люди бояться пройти з містом. Зібрання потерпілих відвідав і представник міської влади. Каже, про неадекватну поведінку жінку дізналися із соцмереж. Одразу ж міським головою було скеровано до вимогу до міськвідділу поліції і особливо до керівника взяти на особистий контроль цю ситуацію, аби не допустити в подальшому таких ганебних фактів. На що прозвучала інформація, що вже внесена в єдиний державний реєстр дана справа, тобто справа буде розслідуватися. За рішенням суду, якщо людину визнано недієздатною, так її можна відправити на примусове лікування, тобто без її особистої згоди. Чекаємо рішення суду відповідно для певних подальших дій. Відповідно, Ужгородська міська рада виконала всі дії, які в межах її компетенції, і ми так само будемо контролювати з свого боку хід розгляду справи. У поліції підтвердили, факт нападу зафіксовано, хід справі дали. Щодо чіпляння до перехожих, зараз в нас в поліції розслідується кримінальне провадження щодо нанесення легких тілесних ушкоджень. З заявою до районного управління поліції звернулася Ужгородка. В нас в рамках кримінальних проваджень є проведена експертиза щодо її осудності. І ті висновки, які ми отримали від фахівців медичних, в тому числі, вказують на те, що ця жінка є неосудною. Наші слідчі вже звернулися до суду з клопотанням, в якому вони просять застосувати до цієї людини міри примусового її лікування. Тобто, оскільки самостійно вона не йде, не звертається по допомогу, якимось іншим чином змусити її це зробити хтось не може, оскільки не може обмежувати якісь її права і свободи. Але законодавством передбачений саме такий механізм, і ми ним скористалися. Наразі клопотання поліції перебуває, як я вже казала, в суді на розгляді. Ми сподіваємось на позитивне вирішення, наразі очікуємо. Аби не керуватися чутками, а фактами, наводимо для довідки дані про нападницю з перших вуст правоохоронців. Жінка 1995 року народження, вона не місцева, вона раніше проживала в іншому регіоні, тобто це була Миколаївщина. Наразі вона вже протягом тривалого часу перебуває на території Закарпатської області. Як я вже казала, вона визнана неосудною. У нас є інформація про те, що жінка вже перебувала на психіатричних обліках, тобто вона проходила певне лікування раніше на території Миколаївської області, оскільки в неї були певні психічні розлади, тобто їй допомога надавалася, але, як показала оця от наразі експертиза, яка свіжа, так скажемо, проведена нещодавно, зараз є потреба в якомусь такому втручанні. У випадку позитивного рішення суду жінку примусово доправлять на лікування у найближчий спеціалізований заклад. Очільник департаменту охорони здоров'я краю пояснив, подібна практика є. Міністерством охорони здоров'я є чітко визначений перелік тих закладів, де ці пацієнти можуть знаходитися. Це пацієнти є або звичайним доглядом, тобто людина, скажімо, не зробила там не вбивство, не важкого ступеня правопорушення, тоді вона з звичайним доглядом знаходиться в відповідних психіатричних закладах для примусового лікування. Якщо більш складне там вбивство або інше, де потребує людина із посиленим наглядом. Анатолій Пшеничний каже, якщо людина без хатченко і після лікування не має куди повертатися, але має документи, адже психіатрія дає право на оформлення групи інвалідності і відповідно виплат від держави, то може перебувати у спеціалізованих закладах.
Якщо людина оформлена, має документи, вона може утримуватися в психоневрологічних закладах, інтернатах, ну, подібно. Тобто людина, якщо самотня, не має сторонньої, скажімо так, допомоги, але є з порушенням, тобто є встановлена група інвалідності, то це, скажімо так, вона не потребує медичної допомоги, а потребує соціальної допомоги, догляду і підтримки. Тобто це вже йде історія, якби, по соціальної сфері. Якщо ж медична частина, тобто вона на сьогодні є загрожує, тому що агресивне загострення захворювання, це є медична частина в пакеті медичних гарантій, надається їй вся необхідний спектр медичних послуг, і після стабілізації стану вона може бути продовжена лікування або на амбулаторному етапі, або взагалі без подальшого лікування, тобто, ну, на певний період. Якщо документи втрачені чи відсутні взагалі у людей з психічними вадами, то тут з їх відновленням чи оформленням має допомогти соціальна служба громади, де проживає безхатько, каже Анатолій Пшеничний. І далі вже за вищо озвученим планом.